6 гривень у метро, трамваях і тролейбусах, 8 у маршрутках. Такою вартість проїзду стане у Дніпрі вже з початку січня. Міськвиконком ухвалив рішення про підвищення тарифів для електротранспорту. 26 грудня новину опублікують у міській газеті і протягом тижня від цієї дати піднімуть ціни. Тоді ж департамент транспорту сподівається підвищити і тарифи в маршрутках. Хоча в судах тривають тяжби стосовно цього питання. З юридичної точки зору все законно, запевняє директор департаменту. Суд первой инстанции не останавливает действие решения, если оно находится в апелляции. То есть, по сути, юридически у департамента транспорта есть полномочия, что касается тарифа на автобусных перевозках. Також транспортники звітували за 2019 рік. Найбільшим досягненням вважають запуск тролейбусної лінії на житловий масив «Сонячний». Крім того, кажуть, за рік придбали 76 великогабаритних автобусів і 16 тролейбусів. Капітально відремонтували 42 трамваї, 4 тролейбуси, 4 вагони метро і 2 ескалатори. Їх, до речі, зробили енергозберігаючими. Уже находятся там, я не знаю, на совершенно финальном этапе 98-99%. Это проекты на продление троллейбусной линии до Победы 6 и, соответственно, проекты троллейбусной линии при помощи троллейбусов с автономным ходом до Приднепровска. То есть на данный момент они находятся в стадии выполнения 99%. То есть образно с экспертизы. Ми їх чекаємо в середині января. В цьому році проєктуємо, в наступному році будуємо.